8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Одного українського військового поранено на сході країни минулої доби. Збройні формування Російської Федерації 11 разів порушили режим припинення вогню по українських позиціях, гатили з гранатометів та великокаліберних кулеметів. Під ворожий вогонь потрапили позиції поблизу Новотроїцького, Водяного, Талаківки, а поблизу Павлополя двічі застосували безпілотник, споряджений гранатометним пострілом. Український політв'язень Кремля Микола Карпюк вибув із російської в'язниці Владимирський Централ. Про це повідомляє Радіо Свобода із посиланням на адвоката бранця. За словами захисника, Карпюк міг вибути з тієї ж причини, що і політв'язень Володимир Балух, якого 16 серпня вивезли з колонії міста Торжок Тверської області Росії. Адвокат припустив, що найближчим часом із Росії в Україну можуть повернутися деякі українські політв'язні. Нагадаю, раніше адвокат Балуха Ольга Дінзе повідомляла, що бранця вивезли до Москви. Поліцейський та його 7-річна донька загинули в ДТП на трасі Київ-Суми. Ще один 9-річний хлопчик отримав численні тяжкі травми. Він у комі. Аварія сталася напередодні. Водійка позашляховика перевищила швидкість і не пропустила автівку, що їхала головною дорогою. Від удару та вилетіла у кювет. Чоловік та 7-річна дівчинка загинули на місці. Жінка в позашляховику лишилася неушкоджена. Наразі вирішують питання про затримання винуватиці ДТП та порушення кримінальної справи. На Київщині затримали 3 іноземців за напад на підприємця. Зловмисники в масках увірвалися до будинку, зв'язали господаря і його дружину, поцупили коштовності, гроші, взяли їхній Lexus і поїхали. Поліція затримала крадіїв дорогою до аеропорту з повними валізами грошей та цінних речей. Іноземці збиралися повернутися додому, до Грузії. У їхньому тимчасовому помешканні знайшли ще й гранати, пістолети та автомати. Розбійникам світить до 12 років ув'язнення. 40-денний карантин оголосили в селі Кавське на Львівщині. Нагадаю, там зафіксували спалах африканської чуми свиней. Він зачепив одну з найбільших в Україні ферм. Яка там ситуація зараз, з'ясовувала Христина Гашенко. Село Кавське. На околицях блокпости. Шини усіх автів, що проїжджають повз свиноферму, обробляють спеціальним розчином. Дезінфекція проводиться автотранспорту у зв'язку з випадком африканської чуми. Колеса, щоб не вивозив транспорт, не розпосюджував. Усі машини ретельно перевіряють поліцейські. Звичайно, не вивозили звідси ніяких корми, там, ну, самі розумієте, м'ясо і тому подібне. Відходи всякі такі. Території селища. Свиноферма, де виявили вірус африканської чуми, найбільше в околицях. На територію підприємства сторонніх не пускають. Через паркан, видно, працює спецтехніка. Біля одного із приміщень трактор. У ковші туші свиней. Говорити про спалах небезпечної хвороби тут відмовляються. Що робить свиньми? Розкажіть. Ми не знаємо, чи скамить їсти сюди возимо і роздаємо. У зоні радіо Сум 3 кілометри оголосили 40-денний карантин. Однак жителів найближчого села, що знаходиться поза санітарною зоною, це не заспокоїло. Місцева жителька Стефанія каже, зарізала 2 50-кілограмових свиней. Я перша з тих, що злякалася. Здорові були. Холодильник, морозильну камеру дала дітям. Та все. Вірус африканської чуми уже підтвердили в українських лабораторіях, тож тепер на підприємстві ти всі 98 тисяч свиней. Чиновники запевняють, на ринок заражені туші не потраплять. Не можуть вивозити, виставлені пости. Ми працюємо разом з національною поліцією, з службою надзвичайних ситуацій, членами комісії протипістичної є служба безпеки, прокуратура, поліція. Тим часом ветеринари заспокоюють, африканська чума свиней життю людей не загрожує, навіть якщо з'їсти термічно оброблене м'ясо. Чумою свиней хворіють тільки свині. Вона є висококонтагіозна хвороба для свиней. Від неї лікування немає. Фахівці роблять усе, щоб стримати поширення хвороби. Христина Ващенко, Юрій Голубінка, телеканал Інтер, Львів. Стан туристів, що постраждали внаслідок інциденту в Буковелі, стабілізується. Нагадаю, 2 дні тому під час стрибка з банджі обірвався трос, хлопець і дівчина впали на бетон. Зараз на курорті перевіряють технічний стан атракціонів. Більше подробиць у Жани Дучак. Ми їх стрибнули, я ще не пам'ятаю.
Останнє, що пригадує Віталій, стрімке падіння вниз. Отямився хлопець уже у лікарні. Розповідає, того дня приїхали у Буковелі разом із дівчиною святкувати її день народження. Вирішили разом стрибнути з вежі. Ми стояли перед тим, що на два стрибали всі. Нас здівало нормально, там два повністю подівало, позав'язало, там все було нормально, поки не стрибнуло. Замість мальовничого прольоту над водою – жорстке падіння на бетон. Хлопця у тяжкому стані доправили у реанімацію. Падіння з джампінгу, з відкритою черепно-мозковою травмою, забій головного мозку, перелом кісток, склепіння черепа, пневмоцефалію. Дівчині пощастило більше. У неї була травмована голова, верхня права кінцівка, поперековий відділ хребта, кістки тазу. Ось саме та вежа, звідки стрибала пара. 28 метрів заввишки. Причину трагедії вже встановили. Обірвався один з тросів. Вони, коли обірвалася вірьовка, вони долетіли майже до води. І на основній вірьовці їх підкинуло назад. Десь від 5 до 7 метрів вони. І вони приземлились на бетон. В адміністрації курорту від нещасного випадку відхрестилися. Кажуть, атракціон належить підприємцеві з Києва, який лише орендує місце. Директор курорту наказав все знову перевірити, всі атракціони, все, що зв'язано з небезпекою для життя дітей, все знову ретельно перевіряти. Хоча планові перевірки вже були. Чому, попри усі наявні сертифікати перевірок, трос все ж не витримав, становить експертиза. Фахівці припускають, він міг бути бракованим. Власники атракціону запевняють, усе обладнання сертифіковане і кажуть, що їхньої вини немає. Щодня проводиться огляд технічний зі сторони завідуючого атракціону. Раз на 3 місяці робиться якась заміна споряджень. Тому з технічної точки зору самого атракціону на момент проведення цього дійства я помилки не бачу. Атракціон поки що не працює. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки». Власникам джампінгу загрожує обмеження волі до 3 років. Катерина Сривкова, Жанна Дучак, Зановія, Танас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Нова лісова пожежа на півдні Іспанії. Палають ліси в регіоні Андалусія, поблизу містечка Етепона. Зайнялося напередодні в день. Утім, через сильний вітер і спеку одразу взяти вогонь під контроль не вдалося. Полум'я впритул наблизилося до житлових будинків. Півсотні людей евакуювали. До гасіння залучили майже 200 рятувальників і десятки гелікоптерів. У сутички з поліцією переросли масові протести в турецькому місті Діярбакір. Бійки почалися після того, як мітингувальників почали розганяти водометами. На демонстрацію люди вийшли з вимогою поновити на посаді тамтешнього мера. Очільника Діярбакіра і ще 2 міст у регіоні звільнило турецьке МВС. Їх підозрюють у зв'язках із курдськими організаціями, які Анкара вважає терористичними. Велика Британія втратила статус країни, що поборола кір. Лише за 1-й квартал цього року там занедужила 231 людина. Хоча 3 роки тому британці оголосили, що вірусу в Сполученому Королівстві більше немає. Прем'єр-міністр Борис Джонсон закликав усіх земляків негайно вакцинуватися. У німецькому місті Глефінген закрили атракціон, бо він за своєю формою нагадував 2 величезні свастики. Відкрили карусель на початку серпня. Її схожість із символом нацистської Німеччини одразу помітили відвідувачі. Відео з атракціоном почало ширитися в мережі та збирати дедалі більше невдоволених відгуків німців. Тож згодом керівництво парку вирішило закрити скандальну атракцію і перепросило перед відвідувачами. Всесвітній чемпіонат із парапланеризму завершився у Північній Македонії. Його провели у містечку Крушево, найвисокогірнішому в Україні. Участь взяли 1,5 сотні пілотів із 48 країн. Серед чоловіків золото дісталося італійцеві. У жіночій категорії першість виборола 21-річна француженка. Чемпіонат проводять що 2 роки і щоразу в новій країні. Цьогорічне змагання вже 16-те. Гардероб Кейт Міддлтон відтворила у себе вдома жителька міста Ашберн у американському штаті Вірджинія. 31-річна Мелорі, давня шанувальниця королівської родини, найбільше захоплюється вишукуваним стилем герцогині Кембриджської. Робить схожу зачіску, макіяж. Коли Кейт з'являється в новому вбранні, Мелорі одразу шукає таке саме в інтернет-магазинах. У витратах себе обмежує, не купує речей дорожчих за $250. У колекції американки вже понад 200 королівських суконі і костюмів.
Коли Кейт заручилася з принцем Вільямом, я була у захваті, адже стати принцесою – мрія кожної дівчини. Відтоді я почала стежити за вбранням Кейт, підбирала, який одяг пасував би мені. Зараз колекціонувати такі речі – це моє хобі. Вони не з дешевих, копію зробити складно, але такий стиль мені надзвичайно подобається. Ну і наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.